Зараз ми знаходимося на території старого козацького села Цибулів Знам'янського району Кіровоградської області. Колись це було здорове сотене містечко, яке в 740-х роках насчитувало тільки по козачій лінії, окрім дітей і жінок, більше 1500 козаків. Зараз, як і кругом, у селі працювати особливо немає де. І от я, так як маю глибоке коріння чигиринського козацького роду, попавши сюди в Цибулів, вирішив відродити яку-небудь частинку цього села і збудувати з допомогою друзів і своєї родини садибу Гайдамацьку Січ. Тут ми працюємо 2 роки. За цей час, що можемо показати, що зробили, то ви подивитеся. От. Є багато надбань, вишивка, кераміка, багато дерев'яних виробів, їх потрібно десь розмістити. Оцю хату, яку ви бачите, ми також плануємо зробити як музейну хату, стару українську музейну хату. Вона буде камуфльована очеретом, покрита, ну, по можливості відновлена в такому виді, як вони були років, ну, хоча б 100 тому. Збираємо матеріал для того, щоб зробити садибу-музей. В хаті буде відновлено повністю інтер'єр садиби 19-20 століття. Місцеве населення допомагає в зборі речей, приносять то хто горшок, хто якусь річ дерев'яну, хто прялку подарує. Також багато знайдено в околицях села і в селі жорен із місцевих матеріалів, з місцевого пісковика і граніту. Бажання збудувати цю садибу якомога швидше. Зараз ми вже приймаємо гостей, водимо екскурсії по стежках Чорного лісу, по луках Інгульця. Тут дуже гарна екологія, гарний такий настрій у людей з'являється після відвідин цих місць. І зрозуміло, що у мене є велике бажання якомога швидше скінчити із будівлею цієї садиби, щоб приймати побільше людей. Невелика територія, але на ній можна бачити все. І виходи скельних порід граніту, і виходи піщаника в яру. От. На горизонті стоїть славний Чорний ліс. На території села і околиць також знаходиться багато стоянок давніх людей. Це черняхівці, чорнолісці, скіфи. Я на полях відкрив декілька стоянок скіфів, десь 300-280 рік до нашої ери. Черняхівська культура – це перше століття, 130-160 рік нашої ери. Чорноліська культура, в лісі є здоровенне чорноліське городище, яке війшло в історію як заповідне. Його досліджував знаменитий археолог Тереношкін. І звідсіля й пішла назва культури Чорноліська, Чорного лісу. Так що місця дуже багаті археологією, історією. Гайдамаки тут гайдамачили із початку 1750 року і до останнього були знищені в 1780-х роках. Так от уже ці навіть роки, більше 50 років, тут хлопці у цих лісах гайдамачили, тримали останню оборону. Уже не було ні Запоріжжя, уже не було ні Чигиринщини, яка вже була під владою Польщі. А ця територія ще відповідала за свої призначення. Козацтво держалося до останнього, тут трималося. І я думаю, що молодь, яка тут є і яка підтягується, думаю, що розуміє, де вони знаходяться, і дух потрібно відроджувати. Виходячи з того, що у 700-х роках тут були гайдамаки, події відбувалися буремні, так і у 20-х роках,
під час висмольних змагань. Дух козаків-гайдамаків відродився, і в цих містах піднялися величезні повстання місцевого населення під проводом головного атамана Чорного лісу Пилипа Хмари. Під його керівництвом були такі відділи Кіпця Миколи Бондаренка, Ларіона Завгороднього, Голіка Залізняка. Село Цибулів і навколишні села входили в склад земель війська Запорізького. Думаю, що справа буде продовжуватися, якщо не мною, дай Боже, то моїми синами, які підростають. От. І від цього я не відступлюсь.